Доброго дня! Вас вітає компанія «Автоексперт» і у нас нове надходження – Renault Master Hydraboard 15 рік. 270 тисяч оригінального підтвердженого пробігу, авто повністю обслуговане. По комплектації у нас «Вебаста», мультикермо, круїз-контроль, камера заднього огляду, шестиступенчата коробка передач, мультимедіа, UX, Bluetooth, USB, кондиціонер, підігрів дзеркал, автоводія, пілот з підігрівом, в дуже гарному стані салон авто, також в дуже гарному стані рама авто. Авто має гідроборд з євро з управлінням зовні та зсередини. В дуже гарному стані багажний відсік. Авто в дуже гарному стані зовні та зсередині. Якщо у вас залишились запитання, пишіть, дзвоніть, будемо дуже раді. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі, бережіть себе!